В ефірі «Поділля Центр» – інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Без свідомості перебуває 3-річна дитина, яка випала з 5-го поверху у Хмельницькому. Про це нам телефоном повідомив заступник головного лікаря Хмельницької міської дитячої лікарні Іван Гуцул. Дівчинка зараз у реанімації. У неї діагностували перелом стегнової кістки, забій легень та черепно-мозкову травму. Нагадаю, 3-річна дитина випала з 5-го поверху, опершись на москітну сітку. Сталося це у суботу, 4 серпня. Стан дівчинки важкий, але стабільний, каже заступник головного лікаря Хмельницької міської лікарні Іван Гуцул. Вона знаходиться в реанімації, стан дитини нестабільний, все, що необхідно по обстеженню і по лікуванню дитина отримує. Життя дитини, скажімо так, ну, на сьогодні 60 поза загрозою, 40 ще хвилюємося по 2%. Найбільше травмувалося перелом стегна, забій легенів і зачревна гематома є. Ну, помогли оці всі біліві вірьовки, як казали. І дитина мала трошки рефлексії такі, що вона впала на газон. Бо якби впала на асфальт, то, звісно, нічого б там не лишилося. За даним фактом, правоохоронці відкрили кримінальне провадження, повідомила старший інспектор ювенальної превенції Хмельницького відділу поліції Світлана Свідерська. На момент події дитина перебувала з батьком. Якщо поліція доведе його провину, чоловікові загрожують до 5 років позбавлення волі. В мікрорайоні Гречани по вулиці Деповській дитина 2016 року, місцева жителька, перебуваючи разом з батьком в даному помешканні, граючись, сперлась на москітну сітку і випала з висоти 5-го поверху. Дитина госпіталізована в реанімаційне відділення. По даному факту відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 166 Кримінального кодексу України. Стаття передбачає злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною, карається обмеженням волі на строк від 2 до 5 років або позбавленням на той самий строк. По даному факту працівники поліції Південно-Західного відділення проводять перевірку. Водій вантажівки, котра злетіла з мосту на в'їзді до Старокостянтинова, не прийшов до тями. Як повідомив заступник головного лікаря з медичної частини Старокостянтинівської райлікарні Сергій Чесаков, зараз пацієнт на штучній вентиляції легенів. Його стан залишається важким. Відкритий перелом стегна і травма грудної клітки. Він знаходиться на штучній вентиляції легенів у важкому стані. На апаратному диханні. Поступив у важкому стані і залишається у важкому стані. Нагадаю, аварія сталася на мості на в'їзді до Старокостянтинова. Автомобіль був завантажений зерном. Старокостянтинові мало місце дорожньо-транспортна пригода, під час якої водій вантажівки, не впоравшись з керуванням, з'їхав з мосту у річку і сам травмувався. За попередніми даними, у водія лопло праве переднє колесо, але ще буде проведена автотехнічна експертиза транспортного засобу, щоб встановити достеменну причину. Автомобіль перевозив зерно. Водій тверезий, не впорався з керуванням, в зв'язку з тим, що автомобіль довгий, з причепом і був повністю завантажений. Попередньо видно, як він намагався випрямити транспортний засіб, який почало ще за декілька метрів від мосту заносити. Сьогодні буде вирішуватися питання про те, щоб автомобіль, який попередньо витягнули з річки, але ще не забрали з місця події, спеціальними засобами транспортувати на штрафмайданчик. Відкрите провадження, проводиться розслідування. Транспортний контейнер, в склад якого входить збіднений уран, наразі перебуває на зберіганні на Хмельницькій атомній електростанції. Інформацію про це телефоном нам підтвердив начальник управління з питань ядерної захищеності та гарантій Держінспекції ядерного регулювання України Сергій Лопатін. Йдеться про радіоактивну знахідку, яку виявили на початку серпня поблизу Хмельницького. Посадовець припускає, транспортний контейнер невідомі хотіли здати на металобрухт, та коли виявили, що це за контейнер, позбулись його. Радіоактивного забруднення поверхні об'єкту та навколишнього середовища не виявлено, каже Сергій Лопатін. Спортсмени Деражнянської дитячо-юнацької спортивної школи, відділень футболу та пляжного волейболу тренуються та змагаються на аварійному стадіоні, де не має бути глядачів, на трибуни вхід заборонений. Чому? Відповідь шукала наша кореспондентка.
Дівчата відділення пляжного волейболу Дережнянської дитячо-юнацької спортивної школи сюди приходять щодня. Тут тренери і їхні батьки обладнали майданчик для тренувань, закупили пісок, завезли та впорядкували, каже спортсменка Софія Щуцька. Цього року десь в квітні ми завозили, підгортали. На стадіоні немає душової, бо немає води, як і роздягальні, каже волейболістка Вероніка Пекнич. Ми вдіваємося з дому, скидаємо шорти, топі, футболку і біжимо. Немає ні світла, ні води, ні туалетної кімнати. Дівчаткам передітися, помитися взагалі немає. З дому кожна несе 3-4 літри води, тому що 3 години працювати при жарі 40 градусів чи 35, наприклад, дітям треба і обмитися, і попити. Вероніка Пекнич каже, інколи на стадіоні буває страшно. Деколи буває страшно, коли гроза, дощ, і у нас умови жахливі, і дуже страшно, коли гроза і нема де сховатися. Навіть немає навіса, елементарно, щоб сховатися від дощу. На стадіоні відбувається і тренування та змагання з футболу. На трибунах поодинокі глядачі, бо перебувати там небезпечно для здоров'я. Про це говорить директор школи Олег Біляк. Не маємо права ми займатися на території стадіону, тому що він в аварійному стані рахується. Але так як в нас є пляжний волейбол, футбол, ну і таких площадок більше немає де в нас по місту, тому ми змушені займатися тут. Стадіон – власність громадської організації фізкультурно-спортивного товариства «Колос». У нього на території стадіону спортивна школа кілька років тому орендувала частину приміщення. Тут, на цьому місці, 3 роки тому була будівля районної організації фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Через коротке замикання вона згоріла. Оскільки будівля була дерев'яна, врятувати нічого не вдалося. Відтоді і дотепер свого приміщення дитячо-юнацька спортивна школа не має. Немає ні душової, ні роздягальні. Після того, як згоріло, нас перевели в дитячо-юнацьку спортивну школу, перевели в Дережнянську ЗОШ номер 3. Зараз ми знаходимося в новій школі, дали нам 2 кімнати і зробили зал, ми ще один спортивний зал дзюдо. Так, взагалі, інвентар є, де нам складати. Голова районної організації «Колос» Олександр Мазур каже, ситуація йому відома. Тут склалася така тупікова ситуація, що в зв'язку з тим, що була проведена реорганізація фізкультурно-спортивного товариства «Колос» з кооперативно-проспілкового товариства в громадську організацію фізкультурно-спортивного товариства «Колос», фінансування на будівництво, ремонт, структури інші не можуть впливати. Від товариства «Колос» на стадіоні працює сам директор та працівники, яким депутати районної ради вирішили платити з бюджету за охорону стадіону та підтримку футбольного поля. За словами Олександра Мазура, про порятунок стадіону в Дражні думають. Можливо, з реформуванням об'єднання, створення в районі об'єднаних громад, тоді можна буде щось зробити, або виходу із цього товариства. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини «Поділяцентр». 16-річна співачка з Дражні Анастасія Тарнавська здобула гран-при міжнародного співочого фестивалю в Польщі. Україну на конкурсі представляла ще одна вокалістка – Вероніка Чорна з міста Олександрія. Ця дівчина посіла 2-е місце, а головна нагорода дісталась Анастасії Тарнавській. Наша кореспондентка зустрілась з переможницею співочого конкурсу. Саме цю пісню «All by myself» Селін Діон Анастасія виконувала на фестивалі в Польщі. Пісня про те, як жінка бореться зі всіма своїми, можна так сказати, страхами, зі всіма своїми проблемами, і вона, не дивлячись ні на що, йде до кінця і закликає інших. А мені ця пісня дуже подобається, і ну я звичайно що розраховувала на те, щоб вона була сильна, тому що я вважаю, що якщо їхати на конкурс, то лише за перемогою. Участь у конкурсі в Польщі Анастасія отримала як винагороду за перемогу в пісенному змаганні в Вінниці «Золотий птах». Дуже мріяла поїхати за кордон, тому що я ніколи не була. І коли я виграла поїздку, і тим паче на такий фестиваль, я була дуже-дуже щаслива.
Вокалу з 7 років Анастасію вчив викладач естрадного сольного співу Дережнянської районної дитячої школи мистецтв Руслан Гжегожевський. Вона відрізнялася іменно такими вродженими вокальними здібностями. Учитель каже, Настя змалку ставилася серйозно до свого репертуару. Трошки було з перченкою, з підбором репертуару. Була пісня така з репертуарі Марії Стасюк про ляльку. Вона вже була більш серйозніша, і ми вже з нею мали перші перемоги. Потім були в нас всеукраїнські конкурси, це є і в Львові. Ну і, звичайно, перемоги. Ну і така найбільша перемога за школу – це було «Голос країни», це Київ. Ну, я думаю, що після такого мистецького проєкту в Насті зовсім був вже другий настрій до навчання. Вона вже тоді сміливо поставила собі плани на майбутнє. Директор школи мистецтв Юрій Ломако каже, сьогоднішня лауреатка міжнародного конкурсу була не тільки талановитою від природи, а й працьовитою. Настя – це така дитина, яка дуже талановита. Працьовита, яка дуже багато працює над собою. І ця праця дала їй результат. Вона досягла вже високого рівня. І я за нею дуже радий, задоволений, що в нас такі навчаються діти. Зараз Анастасія – студентка Київського інституту музики імені Глієра. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!